без цієї професії не обходиться жодна медична допомога. Турботливі руки та добре серце. Про медичних сестер будемо говорити сьогодні з гостею, яка прийшла до нашої студії. Це Юлія Моєсєєва, головна спеціалістка відділу стратегічного розвитку та моніторингу якості медичної допомоги Департаменту охорони здоров'я ОДА, експертка за напрямом «Сестринська справа», голова Дніпропетровської обласної громадської організації «Асоціація сестер медичних. Професійний ангел». Тож, пані Юлія, дуже раді вас бачити. Вітаю. Справді, медична сестра, і сьогодні цей день святкують усі медичні сестри, які є і в нашій країні, і поза її межами. Тож, справді, така робота, така віддана професія, вона, мабуть, не просто так обирається людиною, а за покликанням. Тож, що собою уявляє професія медична сестра? Доброго дня. Для вас особисто. Доброго дня. Я хочу насамперед подякувати вам за запрошення. Дійсно, сьогодні весь світ преклоняється перед медичною сестрою, професійне свято. І ви знаєте, медична сестра, мабуть, це поклик душі і, мабуть, це спосіб життя. Бо коли ти любиш людей, тобі щодня хочеться творити добро і нести це добро кому, як нашим пацієнтам. Так, а пацієнти чекають. Вони не так можуть розказати лікареві, мабуть, і поділитися з ним своїми тяжбами, як з медичною сестрою. Бо медична сестра – це перша людина, яка зустрічає пацієнта або родича пацієнта на порозі або клініки, або поліклініки, чи будь-якого відділення стаціонару. Звичайно, коли медичні сестри об'єднуються, то ось з'являються такі асоціації. У нашій області вона велика, ця асоціація, і, можливо, ви трошки розкажете про неї, скільки їй років, чому вона була створена і яка мета. Це найперше, що хотілося б почути. Асоціація медичних сестер Дніпропетровської області, можна сказати, молода, навіть юна, їй всього рік було в березні місяці. Вона була створена за ініціативи медичних сестер області та за підтримки обласного департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної державної адміністрації. На сьогодні дійсно асоціація налічує трохи більше, ніж 16 тисяч медичних сестер. Асоціація існує... Оце за рік ви стільки людей об'єднали? Ну, це не я, люди самі об'єднуються, люди самі хочуть самі бути вступають в асоціацію, бо це добровільна справа. Ми на сьогодні маємо одного мецената. Дозвольте, я не буду казати, щоб це не звучало як реклама. І нам би дуже хотілося, щоб до нас приєднувалися інші організації, бо основною, однією з основної мети і цілі асоціації тут є благодійність. Асоціація дуже багато тратить на це сил і часу. Саме на благодійність ми опікуємося як хворими дітками, так і дитячими будинками. Є служба у справах дітей в Новокайдацькій раді, з якою ми також співпрацюємо. Ну і другий напрямок – це підвищення кваліфікації на післядипломному етапі медичних сестер. Зараз в нашій країні та і в всьому світі, ви знаєте, вирує така хвороба, як пандемія ковіду, і ми не маємо змоги збиратися, спілкуватися і навчатися. Тому ми це робимо на сьогодні через... У режимі онлайн. У режимі онлайн, так. Да. Ми проводимо семінари і конференції, також підтримуємо інші організації, які проводять вебінари, наприклад, у 2020 році в 4 кварталі пройшла ціла серія вебінарів для медичних сестер. Ми співпрацюємо з Всеукраїнською асоціацією СТОІК, це асоціація інфекційного контролю України. І я дуже вдячна пані Людмилі, яка приїздила до нас, яка дуже багато дала нам нової інформації, сучасної інформації. Тому працюємо. Ось так розвиваються, працюють постійно, вдосконалюються медичні сестри. Я вам повинна сказати, що дуже активні самі члени, самі медичні сестри асоціації. Ми підтримуємо будь-які заходи, куди нас залучають. І, наприклад, одним з таких заходів був заход, який проводив департамент у минулому році. Це був цілий місячник медики Дніпропетровщини за здоровий спосіб життя. На своєму прикладі показали, так? Як так. Це? На своєму прикладу життя. Показали у вигляді флешмопу, наприклад, який, я думаю, ваш канал звів цю зйомку. І медичні сестри, та ми долучили також до цього заходу і
майбутніх медичних сестер, які на сьогодні навчаються в коледжі. І ми показали, наприклад, наживу на всю Україну, що насправді прості речі – миття рук, носіння маски рятують життя. Так, ну бачите, ось зараз ми тут флешмоб можемо побачити, як це відбувалося. Тут видно, що дівчата показують, як всі етапи носити, миття рук, да, носити маски, носити так, маски і мити руки. Ну і такий, бачите, він в цікавій такій формі. Вони... Ось наші палатки. Також на протязі всього місячника, який проводився, стояли наші палатки по місту Дніпру, і люди могли просто підійти і поміряти тиск, задати нашим медичним сестрам прості питання. Вони доносили елементи профілактики якісь з різних хвороб. Наші медичні сестри вивозили дітей, ну я маю в виду члена асоціації, на етнохутір, де також за цей період, поки дітки там були, вони оздоровлювалися. Всі з дуже таким, знаєте, натхненням туди їхали, і настільки, коли ми поверталися з етнохутіра, настільки діти втомилися, ну вони були настільки щасливі. Ми зараз бачимо фотографії, можете прокоментувати, що це тут? В Новокайдацькій раді є така служба, служба у справах дітей. От саме з ними ми спілкувалися, на цей рік у нас також є плани. От, і саме цих дітей, тут в основному дітки, ті, які або з неповних сімей, або не зовсім з благополучних сімей. Ті діти, які, знаєте, яким хочеться зробити хоч трошки, хоч якийсь один день на рік, щоб він був для них такий пам'ятний день. Ну так, хочеться, щоб діти запам'ятовували найкращі події в своєму житті. І взагалі медична сестра, ви знаєте, це людина з великим серцем. І неможливо тільки працювати медичною сестрою, тільки виконувати свої функціональні обов'язки. Нам цього замало. Тому є така організація, у нас асоціація, коли свій час, особистий час, який ти, ну, можливо, на себе мог би потратити, ти тратиш на людей. Тому що саме в цьому ти черпаєш ту енергію, і заради чого ти навіть живеш. І ви бачили, що там наші діти, ті, які хворі діти, діти в неповних сім'ях. Ми взяли собі за правило кожного року 19 грудня, це День Святого Миколая, вітати таких дітей, які мають особливі вади, проблеми. Ну, зараз так, ситуація з ковідом, мабуть, не всіх і пустять. Ми дотримуємося і відстані, і всіх тих санітарних норм, і ну, правил, які прописані. Ви ж медсестри, так, ви знаєте, як потрібно себе поводити, як приходити до тих дітей. От якраз вам, мабуть, в ситуації пандемії, якраз можна і скрізь бути присутніми, так? Тому що ви медичні сестри. Ну, ось тут справді така є привітальна листівка, так, коли ми бачимо оці добрі руки, теплі, які можуть врятувати пацієнта, і не лише пацієнта врятувати, можливо, його і родину, тому що медична сестра, вона така от добра людина, яка завжди прийде на допомогу. Такі асоціації є у нас з медичними сестрами завжди. І чомусь медичним сестрам в деякій степені і більше навіть довіряють і можуть запитати, прийти з такими питаннями, з якими до лікаря навіть не підійдуть. Знаєте, мабуть, з тих посадових обов'язках, які виконує медична сестра, немає такого пункту, як моральна підтримка пацієнта. І це 50% успіху, тому що коли людина падає духом, а такі пацієнти є, особливо коли ти пацієнт переносить якусь тяжку операцію, і він не вірить в себе, або, наприклад, онкологічні пацієнти, то тут треба медичній сестрі дуже добре попрацювати, щоб донести отой, знаєте, пучок життєрадості. І щоб людина захотіла жити, щоб вона розуміла, що це навіть страшний діагноз, то є не приговор.
І медичній сестрі, якщо вона так все віддає, віддає себе частинку, вона нікого не запитує, вона гроші за це не отримує. Вона просто це робить тому, що в неї є поклик, бо вона прийшла і вона бачить страждання і не може залишити людину. Це ще, ви знаєте, це результат її роботи. Якщо не буде медична сестра цього робити, пацієнти так швидко не будуть йти на виздоровлення. Одужують. А скажіть, скільки років ви вже працювали медичною сестрою? 27 років. 27 років. Це з якого віку вам? Ну, вдалося піти? З 18 років. З 18 років ви вже працювали медичною сестрою? Я починала взагалі з молодшої медичної сестри працювати. Потім працювала медичною сестрою в дитячому відділенні. Потім так сталося, що я перейшла в 4-ту лікарню міста Дніпра і працювала у відділенні гематології, спочатку палатною сестрою, потім стала старшою сестрою, потім головною сестрою цієї ж лікарні, пропрацювала там 16 років. Ну і так далі доля розпорядилася, кажуть, що зараз я працюю в департаменті. Ну, ви весь час з пацієнтами, весь час з ними на зв'язку, можна сказати так. Обходи, так. Ну, навіть та робота адміністративна, яка була, у нас були щоденні обходи, сестринські обходи, обходи з лікарем-епідеміологом, бо сестра в її функціональні обов'язки також входить дотримання і контроль за санітарними нормами у відділеннях, у палатах. Угу. Тобто, якщо щось не так, то всі питання до медсестри, так? Ви за все відповідальні, пані Юлія. А ось з дітками працювати для вас важче, ніж з дорослими? Чи це інше щось? Ви знаєте, з дітками працювати, я працювала у пологовому будинку. А, це зовсім маленькі. Слава Богу, да, я не мала справи з хворими дітьми. Бо, ви знаєте, мабуть, це дуже тяжко і це вимагає ще більше від людини, чим просто з дорослим працювати. Бо коли хворіють діти, то це страшне. А як ви от приходите додому і все скидаєте, оце все навантаження з себе? Чи я треба ж якось відволікатись? Я вам хочу сказати, що я почала з того, що це спосіб життя. Неможливо переключитись. Якщо я закінчую свої обов'язки в департаменті, то я переключаюсь на асоціацію. Угу. Ви ще з роботи? І так, я живу, так. Голова я просто асоціації. Цим живу. Чим сестринство. Чим займається голова асоціації? Які ще ви є знаєте, обов'язки, окрім тих? Голова асоціації – це насамперед всі організаційні питання. Можливо, мої підлеглі десь у мене за спиною думають, от така все контролює. А ви контролюєте? А я не можу інакше. Мені треба кожну листівку вітальну прочитати самій. Мені треба кожний подарунок відкрити і подивитися самій. Мені треба поїхати за тими з дівчатами разом, за тими апельсинами до Дня Святого Миколая. Я маю в усьому бути разом з ними. Ну і окремо це зустрічі з директорами тих же дитячих будинків. Це пізнання того, що, які проблеми, чим живуть, чим допомогти. Пані Юлія, а вдома ви теж медична сестра для усіх родичів? Ні, ви знаєте, слава Богу, вдома я бабуся і мама. Угу. Ну, лише так. Тобто, якщо хтось захворів, то ви все одно лікуєте? Ой, ви знаєте, якщо хтось захворів, то, як ото кажуть, знаєте, для свого і руки трусяться, і не знаєш, з якої сторони підійти. Ну, не знаю, чому так, і скільки спілкуюсь з колегами, у всіх так. Якщо своя дитина, то вже не знаєш, як до неї підійти. От якось так. Отак якось буває. Але знаєте, наскільки це ще професія медичної сестри, коли стикаєшся в роботі з такими невідкладними ситуаціями, де треба дуже швидко реагувати і виконувати певний ряд дій, то коли хворіє хтось свій рідний, це така паніка тебе бере, це така навіть до істерики, думаєш, господи, що робити, чого починати, куди бігти. А там все вже відпрацьовано, да. Мабуть, на автоматі. Ви знаєте, да, що да, ви на роботі. Да. Виконуєте, виконуєте, виконуєте. Думати вже пізніше будете, так? А тут, а вдома там інша ситуація. Ну, пані Юлія, наостанок хочеться таки почути від вас ще привітання, як від голови асоціації. Звичайно, привітання усіх медичних сестер, тож, будь ласка. Ви знаєте, якщо дозволите, не тільки привітання, хочеться і порадити дівчатам, підтримати їх.
тим, що ніколи не треба зупинятися на досягнутому. Завжди треба йти вперед, ставити цілі і досягати цієї мети і тієї цілі, якої ти поставив. Я певна в тому, що все добро, яке людина робить, воно до неї повертається сторицею. І в наш професійний наше професійне свято, Міжнародний день медичної сестри. Я від щирого серця вітаю всіх медичних сестер не тільки нашої області, а й нашої рідної неньки України. І перш за все, я хочу висловити великі слова вдячності, бо це є люди, які щоденно виконують подвиг. Особливо ті, які працюють в ковідних відділеннях або в ковідних лікарнях на сьогодні. Це є люди жертовні. І я дякую їм за їхні теплі слова, за їхні добрі очі, за їхні вмілі руки. І хочу побажати, щоб всі наші медичні сестри були здорові та щасливі. Радості вам! Ну, пані Юлія, дякуємо за такі привітання. Звичайно, хочеться вам всього того, що ви побажали, нехай воно ще буде збільшуватися в дуже багато разів. Терпіння, наснаги, міцного здоров'я. Ну, і справді, щоб не трусилися руки, коли треба рятувати рідних, але що ти зробиш так, звичайно, таке наше життя і таке ваше добре і щире серце. Тож будемо з радістю чекати вас ще у нашій студії. Звичайно, висловлюємо вдячність обласному центру громадського здоров'я за підтримку у створенні програми. Зустрінемося за декілька хвилин.